Улітку молочна продукція, свіжі м'ясо та риба, інші швидкопсувні харчі потребують особливої уваги при зберіганні. Аби споживати їх при підвищених температурах, враховуючи ще й ситуацію у енергетиці країни і регулярні відключення світла, закарпатці мають свої лайфхаки, як уникнути псування продуктів. Бутилочки з морозилки ставляться в холодильник. Пару годин витримують. Все, весь секрет. Ми стараємося не відкривати холодильник, коли нема світла. Нормально збираються продукти. Мало покупаю. Це я. Так, на один день. Сьогодні купила, сьогодні з'їла. Да, не зіпсувалося. Так. Підвищена температура прискорює процес псування продуктів, тому важливо дотримуватися режимів зберігання харчів у холодильних камерах, кажуть фахівці. Якщо говоримо за сирі, в районі плюс-мінус 4 градуси Цельсія, інші продукти, так як риба, так само і молочна продукція при такій температурі. В зв'язку з відключеннями світла такого температурного режиму не завжди вдається дотриматися. Представники Держпродспоживслужби проводять з продавцями харчів інформаційно-роз'яснювальну роботу, відвідуючи ринки, супермаркети, магазини та інші точки продажу. Пропонуємо, залежно від умов, забезпечитися або генераторами, або акумуляторними приладами з інверторами, що дають змогу перебути ті 4-6 годин відключення підряд, щоб не перервати голодовий ланцюг. Всі ми маємо бути свідомі і бачимо, і приблизно розуміємо, що від кого де купляємо. Тому всі будьте, як кажуть, уважні і обережні щодо себе. Щоденно лікарі Держпродспоживслужби контролюють продаж харчових продуктів, зокрема на ринках. Щоденно перевіряється як молоко, так м'ясо, так м'ясна продукція. В разі виявлення якихось невідповідності, вона виручається і утилізується. Тобто про якусь мову, про неякісну продукцію на ринках говорити нам не варто. У нас є лабораторія ведення експертиза на кожному окремому ринку. Угу. Там є лікар, лаборант, санітар, чи два лікарі, і лаборант. За період, поки йде відключення світла, випадків неякісної продукції на ринку не виявлено, на ринках не виявлено. Кілька простих, проте важливих правил від фахівців. Перевіряйте температуру холодильника, аби не піднімалася вище плюс 4 градусів Цельсія. Не залишайте харчі на столі. Після використання одразу повертайте продукти до холодильника. Використовуйте герметичні контейнери для зберігання, аби запобігти контакту з повітрям і бактеріями. Намагайтеся купляти швидкопсувні продукти останньої миті. Під час покупки уникайте залишати молочні продукти в корзині на тривалий час. Краще купувати їх в останню чергу. Доречними будуть сумки-холодильники для транспортування харчів. Не забувайте звертати увагу на дати виготовлення та кінцевий термін споживання, ну і уникати покупки у місцях, де їх зберігають неналежним чином.